Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Rozprávame sa tu o jedle. Це дешево. Toto je lacné. Дуже дешево. Veľmi lacné. Дуже дешево. Це дорого. Toto je drahé. Drahé. Дорого. Скільки коштують ці овочі? Koľko stojí táto zelenina? Tieto. Ці банани коштують 60 гривень. Tieto банани стоя 60 гривень. Скільки коштують ці апельсини? Колко стоя? Скільки коштують? Тіто помаранче. Ці апельсини. Ці овочі не коштують дорого. Тато зеленіна не стоїть вела. Скільки коштує цей бутерброд? Колко стоїть тенто сендвіч? Це коштує дешево. То є лацне. Це коштує дешево. Тіто. Ця. Моє. Моє. Єден. Один. Є. Є. Там. Скільки коштує ця сметана? Колко стої? Скільки коштує тато ця кисла сметана? Сметана. Тіто. Ця. Або тато. Це коштує дуже дорого. Тото стої... Тото є вельми драге. Це коштує дуже дорого. Вельми лацне. Дуже дешево. Колко стоїть тато кисла смотана? Скільки коштує ця сметана? Перфектно.